Мене звати Євгеній Панасюк. Я спортсмен-екстремал та професійний рибалка. Я подорожую по світу в пошуках нових пригод та своєї заповітної мрії. Ми долаємо складний шлях. Будь-яке досягнення мети вимагає наполегливої роботи. І настає момент, коли потрібно зробити свій вибір. Є тільки ти і твоя мрія. У всіх вона різна, але мета у нас одна – спіймати її. Риболов Англер. Уже більше години я ходжу по набережній. Відплили десь біля 5 кілометрів від берега. Дуже шкода. Просто словами не передати, наскільки шкода. Я бачу! Всім привіт, друзі! Мене все ще звати Євгеній Панасюк. І в цей раз я відправляюся до Індонезії, на казковий острів Балі. Все вірно, не Балі, а Балі. Саме так потрібно ставити наголос у назві цього острову. Черга просто шалена. Мабуть, всі відправляються зараз на Балі ловити махі-махі. Так ось, ціль цієї подорожі – побачити та почути цей острів. Чому про нього стільки шуму? Чи насправді він настільки містично загадковий та чарівний? Чи це все наслідки блогерського контенту? Чим же саме так особливий цей острів насправді? Ну і нова країна та нова місія здобути трофей. А саме – риба махі-махі. Як завжди в мене це буває, цей переліт був теж спонтанний та геть зовсім не продуманий. По прильоту на Балі я відправився в першу чергу до недорогого отелю, щоб трішки відпочити від дуже складного перельоту і підключити інтернет, за допомогою якого я зможу більше зорієнтуватися над майбутнім місцем локації нашого отелю. Перше, що мені кидалося в очі, це те, що тут лівосторонній рух та просто шалений хаотичний трафік на дорозі. Ну а з позитивного, що перше кинулося мені в очі, це просто неймовірна чарівність природи. І те, що на кожному кроці було дуже багато неймовірно чарівних та загадкових скульптур, зроблених своїми руками місцевих жителів. У вигляді різних тварин, загадкових монстрів та драконів. Це додатково додавало колориту різним загадковим історіям та міфам про цей надзвичайно чарівний острів. І так, трошки інформації. Сьогодні о 3 годині ночі я прилетів в аеропорт на Балі, після чого спробував підключити інтернет. Мене там ледь не розірвали на шматочки місцеві таксисти. До ближайшого району для проживання мені пропонували ціну в $65. Я знаю, що це дуже багато, тому я сторгувався до 20. Приїхав я в якийсь отель, переночував, і ось зараз я шукаю більш зручне місце знаходження ближче до води. Ну і само собою до рибалки. І так, більше години я вже ходжу по набережній в пошуках якогось недорогого готелю. Середня ціна зараз становить десь $30-50.
Ну, це ті, що дешеві варіанти. Я намагаюся знайти варіант, який буде десь біля $20 за ніч. І так, хто шукає, той завжди знайде. Знайшов я собі ось такий номер, це десь $20-25 за ніч. Ось така от штука. Достатньо затишно і, що мені найбільше подобається, наш басейн у нас прямо біля вікон. Перша знахідка в номері мене на якийсь час трішки засмутила. Але потім я згадав свої пригоди в Таїланді і, знаєте, нічого страшного в цьому немає. З причини просто шаленого трафіка на дорогах, єдиним розумним рішенням і, мабуть, найрозповсюдженішим на цьому острові було взяти в оренду мопед для подальшого пересування по острову. На ньому я не економив, так як потрібен був і запас потужності, і дуже гарні гальма для майбутнього комфортного та безпечного пересування по джунглям та горам. А що це? Що це таке? Це ракушка така? Ого. Опусти його на пісок, він буде ходити. Постав, повністю так, переверни його. Він зараз полазить і піде сюди. Першим планом пошуку рибалки в незнайомих для мене місцях це вийти на набережну та знайти риболовні човни і домовитися про рибалку з місцевими рибалками. Здається, все дуже просто. Але на березі, окрім відпочиваючих туристів та серферів, не було нікого. Після того, як я побачив, що навіть індонезійські діти стають на дошку та впевнено пливуть на хвилях, звичайно ж, я не міг відмовити собі в такому задоволенні та самому не спробувати цей вид спорту. Тому що саме Балі знаменитий на весь світ саме тим, що серфери з усього світу прилітають сюди відпочивати та підвищувати свій рівень володіння серфінгом у спеціальних лагерях, яких дуже багато на берегах острову. Мені казали, що серфінг – один із найтехнічно складних видів спорту. Але скажу чесно, з перших спроб ми вже стояли на дошці і освоювали вже невеликі хвилі. Мені дуже сподобалось. І вже після першого тренування я зрозумів, що зимні види спорту – це точно не моє. Ну, а другим планом пошуку рибалки було зайти до ресторану, дізнатися, чи є в них в меню риба махі-махі, і запитати, хто саме постачає цю рибу до їхнього ресторану. А потім вийти з ними на зв'язок, щоб домовитися про рибалку. І вуаля, рибка в садку. Але you say ні. snapper, it's big one fish. The whole snapper, around 500 gram. And about fish and banana. That is we are using mahi mahi. Oh, mahi mahi. Yeah. I can see this mahi mahi before cooking or not. No? Understand. Як потім з'ясувалося, що рибу до їхнього ресторану постачають з риболовного села, яке знаходиться на іншій частині острову, яке знаходиться достатньо далеко. Але тепер я знаю назву цього села. Більше корисної інформації мені не вдалося дізнатися. Знаєте, як має виглядати справжній салат з туни, салат з тунця? Ось так от. Оце ось справжній салат з туни. Пізніше мій товариш та професіональний рибалка Анатолій Назаркін
підсказав мені місцевого рибака на ім'я Гіде, який проживає саме в цьому селі, з якого постачають рибу до нашого ресторану. Я дуже сподіваюся, що саме він допоможе мені з пошуками риби махі-махі. Але для мене це був справжній квест, щоб знайти його, так як ні адресу, ні номера телефону в мене його не було. Є тільки назва села, візуальний опис набережної, де має бути його будинок, та ім'я рибака – Гіде. Так, чисто до слова, то ім'я Гіде шукати на Балі – це все рівно, що у нас Олександра. Рано вранці збір, та відправляємось на ту сторону острову. Дорога була дуже далекою та непростою, але те, що траплялося нам на дорозі, просто переповнювало нас емоціями. Кожна зупинка була вже якоюсь мікропригодою чи незабуваємою історією. Десь вже біля 3 годин я проїхав від одного берегу. Що? Погода в тропічних горах дуже нестабільна. Незважаючи на це, так і просувалися далі. Я проїхав 3 години вже, і мені залишилося десь ще півгодинки, і я буду з іншої сторони острову. І я сподіваюся саме там знайти цього рибака, який і відведе мене до довгоочікуваної рибалки риби махі-махі. Будеш, бананчик? Звичайно ж будеш. Зробив декілька фото до свого інстаграму та поїхали далі. Глаз мой. Ніс мій, бровки мої, подивись на мої брови. Ой, добрались наконец-то. Ну і нарешті я прибув. Я дуже втомився, я виїхав 9 годин ранку, а зараз у нас 3:45,
Я їхав півдня. Я знайшов будинок саме з тим рибаком, з яким я завтра зранку відправляюся ловити рибу махі-махі. Зараз трошки поїм та буду відпочивати. Можливо, ввечері ще вийду на набережну та спробую піймати якусь рибу. This one 350, yeah? Ну що, на один зуб. Піде. Oh, nice. Oh, nice. Воно того варте. So beautiful, so beautiful. Thank you. Я дуже сильно обгорів. Мої руки до сих пір нормально не відмилися від джекфрукту. Я проїхав 200 кілометрів по гірському масиву та джунглям. Мої руки просто відпадають. Я дуже сильно втомився, але нарешті я на місці. Я знайшов будинок саме з тим рибаком, з яким я завтра о 6 годині ранку я відправляюся в пошуках риби махі-махі. Його пошуки були для мене окремим квестом, але велике дякую Анатолію Назаркіну, він в цьому мені дуже допоміг. І ось зараз я відкрив меню в ресторані і всю втому як рукою зняло. Якщо я вам казав, що на Балі дешева їжа, і вона просто по-царськи смачна, то на цій стороні острова ціни на їжу в 2 рази нижчі. В 2 рази. Я дуже радий. Зараз заряджаємося силами і завтра в бій. В пошуках нових риболовних пригод. Всім приємного апетиту! Перед сном я вийшов на набережну, щоб трошки половити. Коли я побачив велику кількість риболовних човнів, я зрозумів, що я знаходжуся в потрібному мені місці. Це невеличке скромне село, в якому живуть сім'ї риболовів. На життя вони собі заробляють тим, що ловлять рибу та продають її до ресторанів та готелів. Але для того, щоб піймати рибу побільше та подорожче її продати, потрібно пливти дуже далеко в океан. А це немала кількість палива, і не кожна сім'я може дозволити собі такий ризик. Витратити немалу кількість грошей на паливо і, можливо, піймати велику рибу, а можливо, геть зовсім залишитися ні з чим. I think it's barracuda. Try to bite me 3 times. And somebody like it. Who is it? What is the name? This fish. Kerun. Kerun? Very strong this fish. Very strong? Careful. This one. Yeah, understand. Wait. You want to throw? I think yes. It's little. Знайомтесь, це місцеві жителі гекони. Багато хто їх боїться. Але на мій погляд, це дуже кумедні та милі створіння. Ми їх сприймали як талісмани. Якщо в домі є гекон, то все буде добре. Риболов Англер. Доброго ранку! 5:30 година ранку і ми відправляємося до Індійського океану. Ми відплили десь біля 5 кілометрів від берегу до першого місця ловлі махі-махі. Це такий собі дерев'яний плотик на воді, який позначає перспективні місця ловлі цієї риби, але він нам не приніс ніякого результату. І було прийнято рішення не втрачати часу і пливти до наступного пункту ловлі махі-махі. А я його вже бачу попереду нас, будемо пробувати. Нормально.
Закидаємо приманку, відпускаємо шнур десь біля 50 метрів. Закриваємо шпулю. І робимо проводку за рахунок ходу лодки. Це такий собі троулінг, тільки можна сказати на живця. Ну, в нашому випадку на мерця. В якості приманки ми використовуємо макрель. А ось і плотик. Наше місце, яке і є орієнтиром перспективного місця ловлі риби махі-махі. Друге місце знову не принесло нам ніякого результату. Ми зробили буквально декілька закидів. І гіде сказав, що немає сенсу впиратися, якщо немає покльовки відразу. Тому було прийнято рішення відразу змінювати місце ловлі. І ми відправляємося до третього пункту. Подивимося, може там нам посміхнеться удача. Закидаємо приманку. Знову відпускаємо шнур метрів 50. І робимо проводку як звичайний тролінг на невеликому ходу лодки. Ну що, давай третє місце. Бог любить трійцю. Давай, не підведи. Why Maki is here to operate? Sometimes the belly is small to here, they're eating it. Sometimes the tuna, sometimes mahi mo eating it. Small fish and tuna catch, yeah? Він каже, що біля цих дерев'яних штук плаває невеличка риба, яку часто їсть тунець, та риба махі-махі теж. Тому ми ловимо біля цих плотиків. І, можливо, ще їх додатково підкормлюють в цих регіонах, щоб риба тут концентрувалася. Yeah. Yeah, bite it. Bite it. Smack. Так, тут хтось є. Мене вже двічі атакувало. Ні-ні, не потрібно. Рибка зникла. Хтось відірвав мою приманку. Тому попитка номер 2. Одягаємо нову рибку через щелепу і до голови, ось так. І робимо знову закид. Ух, вона сильна! Mahi-mahi they get it jumping it. Yeah, every time jumping. Правіше, правіше знімай, правіше, правіше, правіше. Вона пішла вправо, вправо, вправо пішла. Вправо, уходить вправо. Oh, so big. So big fish. На подплот пошла. Yeah, okay. Дуже велика. Ох, хорош!
Ох, красота! Ох, красота! Рука болить просто жахливо. Ух! Yeah, I'm really tired. This is my Боже, який в неї колір чарівний. Ох, вона і сильна! Ох, і сильна! like this. Ох, головне не упасти. Зафіксуюсь хоч спиною, а то, блін, стояти дуже складно, а риба дуже велика. Yeah, okay. Яка ж вона гарна. Ah, Okay. Станьо там, поміняйся з ним місцем. Двигун, двигун, а! okay? No, okay. Зацепились за двигун. А ось зараз дивіться уважно на моє обличчя. Саме так виглядає біль. Дуже шкода. Просто словами не передати, як шкода. Перекусила. Там стоїть металевий повідок, плетений металевий повідок. Спеціальний. Я не знаю, яким саме чином, але вона просто його перекусила. Тільки що знову була покльовка. І ось її наслідки. Раптово Гіде вигукнув. І це була покльовка. Давай ручки тихо, да. А чё не это? Она не прыгает.
Чорт. Чергова невдача дуже сильно псувала наш бойовий дух. Але ми не втрачали надію і пересувалися на наступну локацію. Чергові холості покльовки та зриви. Але результату все ще немає. Check. Раптова зустріч швидко підняла мій настрій, адже це був сам його величність Марлін. Я вижу. I see. Це вища ліга риболовного спорту. Одна з найшвидших риб в світі. Виростає до просто колосальних розмірів і володіє просто нереальною силою та витривалістю. Звичайно ж, я спробував кинути приманку в його бік. Але даю вам слово, в глибині душі мені було дуже страшно. Що буде, якщо він клюне? Я розумів, що до нього я ще не готовий. А мій спінінговий набір тим паче. Риба була невелика. Чуть більше, ніж 1,5 метри завдовжки. Але так як піймати Марліна – це моя заповітна мрія, я був щиро радий цій зустрічі. Там близко, боже, он вообще тут был рядом. Он поплыл на вашу рыбку. Я тебе серьезно говорю. Але ні, на мою рибку він зовсім не поплив. І мало того, Гіде сказав, що ми повертаємося додому. Він сказав, що над островом збирається буря, і дуже небезпечно зараз знаходитися у відкритому океані. Але спочатку я в це зовсім не повірив. Мені здавалося, що він просто хоче зекономити наше паливо. Але трішки пізніше я побачив здалека наш острів, і ці думки дуже швидко пішли з моєї голови. Зате з'явився невеликий страх небезпеки, котра чекала нас попереду. На такій ось не самій позитивній, але дуже емоційній ноті прийшов час закінчувати мою подорож і повертатися додому. Мені є про що подумати і буде що згадати, це точно. І я обов'язково сюди повернусь ще раз. Програш – це теж досвід. Хоч і дуже неприємний, але все-таки досвід. Але така ситуація мене зовсім не влаштовувала. Найнеприємніше було те, що коли ми повернулися до острову, погода була зовсім ясною та спокійною, як мені здалося спочатку. І в знак подяки я хотів би зробити невеликий подарунок від телеканалу Трофей моєму новому індонезійському другу Гіде і сказати йому дуже велике дякую за ці незабутні емоції. Thank you so much for this fishing. Sometimes we catch, sometimes we didn't catch. This is a little present for you, for memories from our TV channel Trophy. This cap have light. You can use in your boat in the morning time. So thank you one more time. Thank you. And see you next time. Thank you. No problem. We catch fish, but it's life. It's fishing. Sometimes have, sometimes don't have. You want to bring coconut? Так, вам зараз не здалося. Разом з кокосом з пальми злетіла курка. Yes. Good. BM lang lagi ya. Ого, мне же ногу цвикнула. Very fun. Yeah.
Yes. Приємного апетиту. Після довгої рибалки та після жаркої такої погоди це саме те, що потрібно – випити свіжого кокоса. Yummy. You fishing today? Huh? Fishing today? Yeah. Yeah. And I catch big monkey. How many fish you have? Друзі, всім привіт! 30.01. Прем'єра другої серії риболовні пригоди з Євгенієм Панасюком. Дивіться на телеканалі Трофеїв 2028. Це просто ідеальна атмосфера для роботи над новими передачами.